22-річний сумчанин Олександр Радько працював офіціантом. При цьому, розповідає, мріяв про службу в поліції. Нині він прийшов до центру надання адміністративних послуг, щоб подати заявку до гвардії наступу. З дитинства мріяв стати поліцейським. Появилась така нагода. Вирішив спробувати свої сили і подав анкету. Зараз таке становище в країні, вирішив, що от потрібно час. До цієї бригади подає заявку сумчанин Артем Капинус. Прийшов записувати бригаду «Людь», так як вважаю, що це є обов'язок кожного громадянина, який вмотивований в даній ситуації. Я раніше працював в системі МВС і маю досвід правоохоронних органах. Багато моїх колег вже в цій бригаді. За словами заступника начальника відділу комплектування 5-го прикордонного загону Сергія Махонька, протягом першого тижня подання заяв до гвардії наступу звертаються як люди із досвідом, так і без нього. З тих анкет, які подали, люди визначаються з обраним видом військової служби. Або це служба під час військова служба під час мобілізації на особливий період, або це військова служба за контрактом. Як правило, люди, які не мають військового досвіду, обирають військову службу за контрактом. Люди, які мають вже військовий досвід, обирають військову службу під час мобілізації. На охочих вступити до однієї з 8 новостворених штурмових бригад чекає низка перевірок як фізичного, так і психологічного здоров'я. Комісія тестування, фізпідготовка, медкомісія, співбесіда, психологічні тестування – це вже ж наша справа заповнити анкету. Якщо кандидат дійсно бажає, то… Люди вже ознайомлюються та приходять з конкретним напрямком. Багато хто приходить і каже, я там хочу в Карадах наступати там на Крим і все інше, або у Спартан – це схід України. Багато хто вже вирішує, куди йому йти, але якщо людина приходить і каже, то надайте мені консультацію, то, звичайно, ми надаємо всю необхідну інформацію щодо цього. За словами очільника обласного управління Нацполіції Сергія Чижа, на базі їхньої структури формується бригада «Людь». У неї має увійти майже 4300 воїнів. До ЦНАПів звернулося 153 добровольці. Значить, уже 14 з них подали відповідні заявки і заповнили анкети. Окрім цього, до бригади «Людь» також вступають і діючі працівники поліції. Це 36 працівників поліції Сумщини подали добровільно заявки. І вже йде період вступлення в дану бригаду, перепризначення. Також 93 цивільні особи Сумщини подали заявки. Вже понад 30 осіб виявили бажання. На сьогоднішній день близько 11 анкет вже обробляються. Ну і встановленим порядком будемо направляти вже створений підрозділ. До 100 бажаючих вже зацікавлених, 17 вже написали заяви. І до 5 бажаючих вже поїхали ті бригади, які вони бажають проходити службу. Остаточних термінів подання заявок до штурмових бригад поки не озвучують. За словами виконувача обов'язків голови Сумської обласної військової адміністрації Тараса Савченка, на це охочі мають кілька тижнів. Ми не говоримо про місяці, про тижні. Все буде залежати від потоку бажаючих, від укомплектування штату, який виділений, від поточної ситуації в кінці кінців оперативної на фронті. Тобто Генштаб, Міноборони постійно все моніторить і буде визначати, де продовжувати, в який момент, чи призупиняти цю кампанію. Записатись до штурмових бригад можна у центрах надання адмінпослуг у Сумах, Білопіллі, Шості, Конотопі, Ромнах та Охтирці. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.